Мої вітання всім. 4 січня на календарі. Яким побачили цей день наші журналісти, дізнаєтеся у головному інформаційному підсумку доби. Тож, далі про таке. Заблоковані дороги, снігові заметілі та ковзанка, жертви слизьких тротуарів, виклик комунальникам, 104-й день народження, вітання довгожительки, новорічні немовлята, подвійне свято, підготовка до Різдва, свято у монастирі. Подія дня. На Закарпатті на початку січня випав великий сніг. Цій аномалії присвячуємо сьогодні переважну частину випуску, адже область фактично заблокована. Починаємо із руху транспорту на всіх перевалах. Його призупинено. Рішення тимчасово обмежити рух для великовагового та пасажирського транспорту рятувальники області прийняли у зв'язку із сильними снігопадами та заметами. Більше про ситуацію на дорогах області далі. На трасі Мукачево-Рогатин-Львів дороги не розчищені, снігу стає усе більше. За такої погоди водіям допоможе тільки уважність. Як бачимо, поки що автошлях тут не розчищають, а снігу стає усе більше. Варто застерегти усіх водіїв, бути обережними і уважно стежити за дорогою, аби уникнути автопригод. Далі ж тільки гірше. Біля села Залужя Мукачівського району утворилися довжелезні черги. А усе через вкрай засніжені дороги. Люди обурені, звинувачують усьому владу. От буквально кілька хвилин тому тут приїхала снігоочисна машина, однак поки що результату немає. Дякуємо «Автодору». Дуже прекрасно, ми дуже раді. Сьогодні ми заправилися, гроші заплатили, все як має бути. Їдемо, бачите, яка скорість шалена. Держава. Хай почистять, но а це поможе то? То не поможе. Конечно, дороги плохие, нечищенные. И в городе тоже Мукачи, в Ужгороде тем более. Не краща ситуація і на трасі Київ-Чоп. Там у черзі стоять вантажівки. Як бачимо, на трасі Київ-Чоп також утворився затор. Тут уже із вантажних автомобілів. Фури просто застрягають у снігові, а на допомогу приїхали вже МНСники. Поліцейські кажуть, прогнози невтішні. Якщо снігоочисна техніка і надалі так працюватиме, довжелезних черг не уникнути. До того ж, є великий ризик автопригод, тому закликають усіх водіїв уважно стежити за дорогою. На Закарпатті обмежили рух вантажівок не тільки через перевали, а й по міжнародних та державних трасах. Таке рішення в обласній державній адміністрації прийняв оперативний штаб регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Рух вантажного транспорту обмежили не тільки через 4 перевали, а й по трасах міжнародного та державного значення Київ-Чоп, Мукачево-Рогатин, Ужгород-Самбір та Хуст-Долина. Обмеження діятиме до покращення погоди. У зв'язку зі снігопадами, яких давно не було в області, представники ДСНС просять краян подбати про власну безпеку та не виїжджати без потреби. Про ситуацію зі слів рятувальників Мар'яна Мартин. Від учора Закарпаттям пронеслася справжня заметіль. За кілька годин сніг покрив дороги області так, що й не виїхати. Пан Вадим з Кременчуга приїхав до Ужгорода по роботі ще вчора. Сьогодні планував повертатися додому, однак не може. Привозив на заправку бензин, тобто десь топливо. І все, все кончилося. Дорога кончилася. То все погода винувата. Будемо жити тут, Різдво зустрічати, що робити. Відбуксувати бензовоз пана Вадима з об'їзної Ужгорода поспішають рятувальники, однак по дорозі їх зустрічають такі самі постраждалі водії фур. З 10 ранку і до обіду працівники ДСНС Закарпаття допомогли розібратися у транспортному колапсі більше як 20 водіям. Рятувальниками вже відбуксировано понад 24 великовагових автомобіля. Рух з сторони Львівської та Івано-Франківської областей обмежений, великовагові автомобілі не пропускають. В облавтодорі кажуть, працюють на автошляхах Закарпаття і дорожні області. Задіяно 165 одиниць техніки, однак заметіль з 5 ранку і впродовж усього дня. У зв'язку зі складними погодніми умовами прийнято оперативне рішення перекрити всі 4 перевали області. На даний час задіяно нашої техніки на дорогах загального користування 160 одиниць. Є пробка зараз по Київ-Чоп, замети, я так розумію, передали львів'яни, що немає руху по Київ-Чоп на львівській стороні. Патрулювання проводиться весь час під час снігопаду, але вже і посипка протилежними матеріалами спочатку проводиться, щоб налипання не створити. А вже після закінчення снігопаду буде повністю розчищена дорога.
Рух вантажного транспорту обмежений по трасах міжнародного та державного значення Київ-Чоп, Мукачево-Рогатин, Ужгород-Самбір та Хуздолина. Однак не всіх водіїв це зупиняє. Дорожники кажуть, проконтролювати водіїв складно. Відтак на дорогах утворюються затори. Більше 20 населених пунктів за метіль залишили без енергопостачання. Сильний снігопад не припинявся протягом цілого дня. Прогнозують сніг аж до ранку 5 січня. І вже завтра очікують суттєве зниження температури. До 26 градусів вночі і до 17 градусів морозу в день. За необхідності будуть розгорнуті мобільні пункти ДСНС, де буде надано допомогу громадянам. 25 населених пунктів Закарпаття залишилися без світла. Складні погодні умови із налипанням снігу пошкодили лінії електропередачі у 5 районах Закарпаття – Ужгородському, Великоберезнянському, Мукачівському, Свалявському та Воловецькому. 18 населених пунктів знеструмлені повністю і 7 частково. Найскладніша ситуація на Воловеччині, де через пошкодження лінії електропередач біля села Верхні Ворота знеструмлені 9 сіл і 2 присілки районного центру – саме Підполозя, Абранка, Збини, Пашківці, Лази, Кечірний, Перехресний, Канора, Верхні Ворота частково, Яблуново, Нижні Ворота. В Мукачеві тротуари та дороги були майже паралізованими через снігові заметілі. Чи готовими до таких зимових сюрпризів виявилися комунальники? У сюжеті. Новий рік приніс для краян і нові випробування. Якщо погода в перші дні 2017-го була для закарпатців досить прихильна, то вже про наступні так не скажеш. Прогнози синоптиків таки виправдалися, і вже вночі 4 січня Закарпаття почало засипати снігом. Водії скаржаться, їздити доводиться зі швидкістю не більше 10-15 км на годину. Тим часом сніг ніхто не прибирає ні в самому Мукачеві, ні за містом. Очищені ні один транспортний засіб не виходить, нічого, ні трактор, нічого не видно. Дорога на Мукачево дуже погана. Як і в городі, так і за городом. Дороги не чистять, ніхто нічого не робить. Це машини роз'їздили. Якби машини не їздили, був би такий сніг, що як на тротуарі. Бачите самі, що нічого ніде нічого не робиться. На центральних вулицях вже утворюються затори, і це далеко не година пік. Біля своїх будинків та магазинів люди самі розчищають сніг. Та для розчистки доріг потрібна потужна техніка, якої ніде не видно. Тож, що буде далі, люди бояться її уявити. Не почищено, нічого не працює, ніяка техніка, немає ніякої техніки. Це, напевне, так буде, як в Києві, сніговий колапс. Там розчищають, хто де працює, там вони всі розчищають біля себе. А так не бачу ні техніки. Ну, це, мабуть, сніговий колапс. Тим часом снігопади синоптики прогнозують ще протягом доби. Тож, якою буде ситуація на дорогах краю, будемо відслідковувати. Як сьогодні, так і за кілька днів до рекордного снігопаду дороги, тротуари та пішохідні зони Мукачева не були у належному стані. Протягом кількох днів після Нового року наші журналісти моніторили ситуацію, аби на власні очі переконатися, чи безпечно було їздити та ходити вулицями міста напередодні, знімальна група проїхалася всіма мікрорайонами, поспілкувалася із комунальниками. Хто повинен чистити дороги та міжквартальні проїзди, Ірина Ковальчук розкаже більше. Якщо вулиці та тротуари центральної частини міста ще більш-менш почищені, то варто звернути трохи в сторону, і ситуація на дорогах кардинально міняється. Якось, до прикладу, вулиця Арделі, що у Паланку, яка за рогом однієї з центральних артерій мікрорайону, вулиці графа фон Шенборна. Та й не посипана, і не почищена, а так позавчора діти на коньках тут. У мікрорайоні Росвигово, якщо повернути з вулиці Ужгородський на Виноградну, не дорога, а скло. Рухаємось далі у глиб спального району, на вулицю Росвигівську. Та углядів підскользнеться чоловік, чи жінка якась в возрасті вже, знаєте, і можуть бути неприємні наслідки. Дороги не посипані. Треба було, звісно, щоб посипали. Тільки впаде, поламає, ніколи відповідальність не візьме, не? Так от я. Вулиця Івана Франка посипана. Рухатися нею безпечно. Побачили на автобусній зупинці людей, зупиняємося, аби спитати, яка ситуація між будинками мікрорайону, який в народі називають Бороктелеп. Ні, не чисті. Зовсім стекло межі домами, а має під ліс. Дуже ховшкуся, видите, як із маленькими. Я не знаю, могли б дати їм хоч посипати. Ту і Франка. Ту із двома дітьми нереально двох на руках нести. Ну, одну понесу, а другий кіть упаде, голову розгібі. Що буде? Заїхали у глиб району Підгоряни, на вулицю Свято-Михайлівську, яку більше тамтешні пам'ятають, як індустріальну. Зовсім не посипані вулиці, сплошний лед, опасно ходити. У мене просто чоботи там з защитою, так що мені легше мало ходити. А так я вийшов, я
вже двічі впав. Та я щось не обнаружила, що ви були посипані. От ми перший раз вийшли. Ну от жила зона, самі бачите, і ще скользко. Вже якщо чуть далі вийти, то більш-менш нормально. Не краща ситуація і у мікрорайоні Доси. Абсолютно не чищені. Я вже упала один раз. От так от і не чистять нічого абсолютно. В центрі, да, чистять, а тут ні. Аналогічну картину побачили і у мікрорайоні Черемшина. Ожеледиться на вулиці Петефі та сусідніх, а також між багатоповерхівками. Дуже важко, дуже. Тут я йду, я тут недалеко живу, та йду вже 2 години і не бачу кінця. Дуже важко. Тут не обсипаю, зробили хорошо, могли б хоч трошки сіллю засипчи, чи не знаю. В других городах заливаються, бо діти мали ковзанку, а у нас щось виходить так, що ковзанку маємо всюди. Я, наприклад, не розумів, що обслуговують дороги. Значить, до Нового року я циган видів тут постійно весь час. А тепер аби прийшли посипати цим, то взагалі. Про центральну частину міста теж розпитали і водіїв, і пішоходів. З хтось можна миритися. Двір не почищений. Сковзкося. Старі жони йдуть та. Знаєте що, травматолог буде мати роботу, так іншак не буде мати. Буде почищено. Аби з'ясувати, чому лише центральні дороги підсипані та коли виправлять ситуацію в мікрорайонах міста, звернулися до комунальників. Кажуть, працюють у посиленому режимі. Задіяно в нас 14 одиниць техніки, 50 прибиральників кожного ранку прибирають місто і від снігу, і якщо є сніг, ожелить, то посипають пішохідні зони. 2 трактори очищають пішохідні зони і тротуари, і зараз закуплені прибори, які будуть ставитися на ці 2 трактори, щоб посипати сіль і на пішохідних зонах. Працюють 3 снігорозкидуючі машини, всі інші трактори і машини мають лопати, які прибирають сніг. 70 тонн підсипних сумішей – такий запас у комунальників. Кажуть, цього вистачить до кінця зими. Щодо міжквартальних проїздів, пояснюють, це не їх відповідальність. Міжквартальні проїзди – це які знаходяться на території будинків, це обслуговує ТВ-сервіс. Ми обслуговуємо внутріквартальні проїзди в мірі того, як люди можуть проходити з під'їзду і виходити до центральної дорожки, так би мовити. Посипаємо піском, сумішу піска і солі. Ну, в основному, я не знаю, у нас двірники стараються, роблять це по мірі можливості, так, як це потрібно. Я знаю, може, десь є якісь такі моменти, де посипали сіллю, потім випав сніжок, і не встигають десь іноді все посипати, тому що у двірників зараз у кожного двірника є по 10-12 будинків, які обслуговує один двірник. Сама проїжджа частина це мене обслуговує. Чіткої відповіді, хто несе відповідальність за нечищені і непідсипані дороги та тротуари між багатоповерхівками, так і не отримали. Варто сподіватися, черги до травматологів під час ожеледиці не буде. Упав, послизнувся, гіпс. І з настанням Нового року в обласному центрі кількість травм, отриманих на вулиці внаслідок слизьких тротуарів, значно збільшилась. Зміна погодних умов, що супроводжується великим снігопадом, виклик комунальним службам. Чи впоралися вони із цим завданням та куди звертатися, якщо ви стали жертвою неприбраного від снігу та ожеледиці тротуару, дізнавалися мої колеги з Ужгорода. Інтенсивний сніг випав не тільки в горах, але й в містах Закарпаття. Зокрема, в Ужгороді шар снігу лише за півдня досяг 10 сантиметрів. Чи впоралися з ним комунальні служби, ми вирішили дізнатися у самих ужгородців, а також побачити все це на власні очі. Пані Олена відчула на собі всі принади зимової хуртовини. За декілька хвилин до нашого спілкування літня жінка впала на автобусній зупинці. Лише добрі люди допомогли піднятися на ноги. На щастя, обійшлось без травм. Розповідає, через слизькі тротуари це вже не перший випадок. Тут біжала на автобус, став отак. Схозилася, так тут таке ховське, хоч би тут посипали немножко, то взагалі. Я не знаю, ніхто ні за чим не смотрить, абсолютно. Такої думки і інші ужгородці. Перехожі скаржаться на неприбрані тротуари та дороги. А головне – неякісно підсипані сіллю або ж піском. Ні, нігде не бачила ні одної машини. А сімерка їхала туди до кардіоцентру, то, мабуть, зараз. Тому що там же возле на Карятовича взагалі машин повно. Проїхати невозможно. А пройти вже кілька разів думала, що, извините, приземлюсь. Ноль. Одно слово – ноль.
все. Чуть їм не впала. Нечисті, дуже сихоцько, нечисті, нічого не чистить. Не можна пройти. Доказ того, що тротуари слизькі, переповнений людьми коридор травматологічного пункту Ужгородської міської лікарні. Через великий потік травмованих черговий лікар навіть не зміг виділити кілька хвилин, аби поспілкуватись із журналістами. Дізнались про статистику. За три дні нового року в Ужгороді офіційно більше 140 травмованих. Догляд за тротуарами і автомобільними дорогами покладений на спеціальні комунальні служби, з якими Ужгородська міська рада підписала відповідний договір. Однак не слід забувати й про приватні заклади, кажуть правозахисники. Якщо ж сніг не прибирають, є муніципальна поліція, яка повинна слідкувати за цим та штрафувати порушників. Що відповідно немає питань щодо очищення, тобто вони суб'єкти господарювання, чи державні, чи юридичні, чи приватні не отримують. В такому випадку вона передбачена адмінвідповідальність, 152 стаття Кодексу про адмінправопорушення з накладенням штрафу від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів. Це до 1360 гривень. Накладають відповідні служби Ужгородської міської ради, так звана муніципальна поліція або інспекція. Тож, якщо ви стали жертвою неприбраного від снігу тротуару, правозахисники закликають не відкидати цих фактів осторонь. Аби відшкодувати моральні та матеріальні збитки від травм, потрібно негайно викликати швидку та поліцію, знайти двох та більше свідків, протокольно засвідчити факт падіння, після чого із виписаною історією травми звертатись до уповноваженого органу, який закріплений за прибиранням цієї ділянки тротуару або ж автомобільної дороги. І далі також щодо змін погоди. Прикордонна річка Тиса вкрилася льодом товщиною 10 сантиметрів. Навіть біля берегів лід завтовшки 8-10 сантиметрів. Про це повідомляють угорські ЗМІ. А ось контрабандистам тепер вже не потрібно переходити річку вбрід із цигарками. Можна і своїм ходом. Нагадаємо, у найближчі дні, а саме на Різдво, закарпатцям прогнозують рекордні 24 градуси морозу. Через ДТП на виїзді з Великого Березного у сторону села Забрідь проїзд автомобільного транспорту був заблокований повністю. Ця дорога єдина і не має альтернативи об'їзду – лише через Термочуківський місток, що не є транспортним. На цій ділянці дороги стався зсув ґрунту під час осінньої повені. Потерпілих внаслідок аварії немає. ДТП на Тячівщині. Рендж Ровер зніс із дороги жінку. Інцидент трапився вчора у селі Красна Тячівського району. За інформацією поліції Закарпаття, автомобіль наїхав на жінку, яка несподівано для водія почала переходити дорогу, а той не встиг загальмувати. Ймовірно, що і через ожеледицю. Потерпіла отримала політравму, її доставили до Тячівської районної лікарні. Водія освідчили, він виявився тверезим. Ніж до горла, гроші із кишені. У Мукачеві діяли рекетери. Двох розбійників затримали патрульні поліцейські вночі після чергового інциденту на залізничному вокзалі. Двоє невідомих погрожували чоловіку ножем та забрали у нього гаманець, у якому були документи та готівка. Підозрюваних затримали. У Мукачевському відділку поліції заявник впізнав підозрюваних, які мали при собі його гаманець, а справу передали слідчим. Готувався до війни. Кілограм тротилу та боєприпаси вилучили у Мукачівці співробітники управління СБУ Закарпатській області разом із поліцейськими. Тротилові шашки та боєприпаси чоловік зберігав у себе вдома. Правоохоронці вилучили у місцевого жителя тротил та запал до тротилової шашки, гранату РГД-5, понад 100 набоїв різного калібру. Тривають невідкладні оперативно-слідчі дії, відкрито кримінальне провадження. На кордонах із ЄС у межах Закарпаття черги навіть на свята. І якщо напередодні католицького Різдва та Нового року найбільше машин було у бік в'їзду в Україну з боку Словаччини, Угорщини, Румунії, то вже у перші дні січня черги переважно на виїзд з України. У заторі стоять переважно туристи, які їдуть в Європу, зокрема, і покататися на лижах, а також місцеві пересічники. На виїзді з України автівок більше в рази, ніж на в'їзді. Новий рік Ужгородський пологовий будинок зустрів із чотирма новонародженими. Першою у цьому році народилася дівчинка, яка з'явилася на світ о 5:50 ранку.
Далі, через трохи більше години, новорічний подарунок отримала інша пара батьків, яким лелека принесла також дівчинку. Поспілкувались із щасливими батьками новонароджених першого дня Нового року наші журналісти, які далі продовжать. Ужгородська сім'я Євген та Марина Медві чекали на народження дитини із перших днів, як дізнались про вагітність. Як розповідає мати, доньку чекали ще в минулому році, хоч лікарі на УЗІ і давали орієнтовну дату народження – 7 січня. Про те, що пологи почнуться саме в новорічну ніч, жінка навіть уявити не могла. Орієнтовний срок нам клали на 7 січня, на Різдво, тобто в нас… чи так святкова дівчинка би була. На Новий рік мене очікували. Чекали ми її раніше, тому що друга дитина, зазвичай кажуть, що може бути, що раніше народиться. Чекали ми її ще в прошлому році, але бачите, такий новорічний подарунок нам зробила. Як розповідають батьки, Новий рік зустрічали ще вдома. Однак вже під ранок сім'я приїхала до Ужгородського пологового будинку. Тут Софійка народилась о 5:30, ставши першим народженим немовлям 2017 року в Ужгороді. Ми зустріли Новий рік і вже зібралися. Сюди приїхали. Чекати народження другого немовляти в пологовому будинку довго не довелося. Вже о 7:05 1 січня на світ з'явилася також дівчинка, яку батьки із села Неліпино Свалявського району назвали Даринкою. І вона не стала останнім подарунком у перший день Нового року, кажуть в пологовому будинку. Наступні пологи відбулися в 12 годин. Це народила ужгородська жінка, в якої були другі пологи, і народився хлопчик, вага якого 3,560 грам. І четверті пологи відбулися через буквально 5 хвилин. Також з Ужгородського району жінка з села Галуча народився хлопчик вагою 3 кілограми 100 грам. Таким чином, 1 січня в Ужгородському пологовому будинку на світ з'явилось четверо немовлят. Усі пологи пройшли успішно, а щасливі батьки вже очікують виписки додому. 104-річчя відзначила жителька Хущини Марія Купина. Вже традиційно до вітань нової жительки долучився народний депутат України Василь Петьовка. Деталі в сюжеті. За святковим столом з нагоди дня народження Марії Купини зібралися найрідніші. 104 роки бабуся відзначає з тортом та квітами. Однак так святкували не завжди. Коли були комп'ютерки, коли були пасульки, коли було наш... Життя Марії Васильівни було насиченим і непростим. Раннє сирітство, а тому потреба з дитинства працювати для можливості прогодувати себе. Доньки іменинниці кажуть, що пані Марія неодноразово розповідала про свої найми. Ходила на ріку прати, як давно ходили веретяної прати, а в нас візьме води теплої, та така мала дитина та йшла прати, аж хотіла їсти. Зі слів доньок, бабуся донедавна ще поралася по господарству. А коли фізично працювати на землі стало не під силу, контроль за її обробкою однаково залишила за собою. Того году ще ходила на город. І сюди на город. І там у нас ще через четверо, через п'ятеро сотину. І туди йшла, то там вона вже не робила, але вже сяде. Оскільки народилася Марія Васильівна під Різдво, то колядувати, за її словами, сам Бог велів. Дивная новина, наєдіва сона, поронила віплені, Марія єдина. Привітали іменинницю і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Вітаємо вас. Будьте здорові, щасливі. Окрім теплих слів та квітів, Марія Васильівна отримала і пральну машину. А оскільки на святкуванні були присутні і правнуки іменинниці, то без приємних подарунків не залишилися і вони. За кілька днів Різдво відзначатимуть вірники східного обряду. Щодня у випуску новин ми будемо розповідати про те, як готуються до свят у обителях, де відмовилися від мирського життя. Підготовку до Різдва розпочали у чоловічому монастирі на Тячівщині. Там панує особлива атмосфера. Священнослужителі кажуть, маріани так само чекають свят, літургій, бо у храмі почувають себе спокійно.
У монастирі побувала і наша знімальна група, тож більше у сюжеті наостанок. У Свято-Георгіївському чоловічому монастирі триває підготовка до Різдва Христового. Тут уже встановили ялинки і прикрашають храм, де, власне, відбуватимуться святкові літургії. Чекають тут і на діток. Для них підготували багато солодощів. Під час святкування Різдва у монастирі кожного дня читатимуть служби. До цього храму зазвичай приходять не тільки жителі Тячівщини, а й з Рахівського, Хуського районів. Бувають гості і зі столиці. Люди сходяться, приходять до нашої літургії. Ось дорога важка, бачите, піднімалися дорога важка. Але ж люди піднімаються, тягнуться до Слова Божого. Активно відвідує служби і молоде покоління, що не може не радувати, каже отець Варлаам. Для дітей на Різдво готують особливий сюрприз. Після різдвяних літургій їх пригощатимуть цукерками. Від таких маленьких дітей вже приходять промарити. Цікарі вже мають все, вони приходять. Вони знають, що от і на Варвару ми їм даємо подарки, і дорослим, і малим, на Пасху, і дорослим, і малим. І тих яриків одягалися, і будуть іграшки, будуть і конфети. У монастирі зізнаються, і вони, і миряни із нетерпінням чекають Різдва, бо це для них найсвітліше свято з-поміж усіх. Господь прийшов і ходив по землі, взяв облік людський, щоб він почував ті боль, ті страдання, які він чув за свого життя. Відтак архімандрит Варлаам привітав усіх закарпатців із прийдешнім святом, побажав віри у серцях і мирного неба. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 4 січня. Проте вже завтра у часі ви побачите. Виставка ікон, сакральний живопис, врятована косуля, нове житло, відновлений дитсадок, нове обличчя ДНЗ. На цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу і за довіру до телеканалу. Тільки добрих вам новин. На все добре!